Цей новий російський підводний човен, який запустив міжконтинентальну балістичну ракету «Булава». Чим цікавий цей човен, чим цікава ця ракета? Бо вона якраз призначена для перевезення ядерної боєголовки. І в РФ звітують, що випробування пройшли успішно, і найближчим часом цей атомний підводний човен надійде на озброєння військово-морського флоту Росії. До слова, генералісимус Суворов, другий побудований підводний човен класу «Бурей-А», і Москва стверджує, що оснастили його найновішими системами навігації радіотехніки та акустики.